А на Шломова на виставку прийшла з сім'єю. Розповідає, в її родині квіти люблять і навіть мають свою невелику колекцію. В основному орхідеї у нас. Ось мама любить фіалки. У мами багато квітів, у неї приватний будинок і є можливість. У мене менше квітів. Мені більше подобаються міні-міді фіалки. Я не дуже люблю, коли багато зелені і маленькі квіти. У міді квітів все гармонійно – і листочки, і квіточки. На виставці представлено близько 200 стандартних розмірів фіалок та близько 150 мініатюрних. Вперше на виставці – сорти фіалки із квітами тюльпанів, рудий кіт, пангея. Ми проводимо майстер-класи з вирощування. За цими квітами розказуємо, які помилки люди питають, вони роблять, то ми розповідаємо, що робити, як зробити правильно. Фіалки розмножуються листочком, листовим таким черночком. Можна взяти один листочок, поставити водичку або посадити одразу в ґрунт. І десь приблизно за 9-10 місяців виросте кущик, який вже заквітне. Дуже такі квіти, які не привабливі в особливому якомусь там засобах уходу. Поставили собі на віконечко, тільки не на пряме сонечко. Поливаємо, не забуваємо, щоб воно не засохло. Раз на рік пересадили, і воно буде квітнути десь 10 місяців на рік. Разом із своїми вихованцями на виставку прийшла художниця Інна Савенко. Говорить, квіти надихають на мистецтво. Це такі весняні квіти, які саме сьогодні надихають нас на створення нових картин, нових полотен. І тут таке розмаїття фіалок. Дуже захоплені і знайшли для себе дуже багато матеріалу, який ми можемо використати у створенні нових робіт. Аліна Щербина на виставці показує свою колекцію кактусів і сукулентів. Серед них є сорти, які вперше на виставці. Це адраміскус і ечеверія. Здесь от 100 до 200 сортов. Тут від 100 до 200 сортів кактусів і сукулентів. У мене вдома колекція нараховує 2-3 тисячі різних сортів кактусів і сукулентів, які знаходяться в теплиці. За сукулентами і кактусами легко доглядати. Потреба в сонці і все. В поливанні невибагливі. Якщо десь поїхав і не поливаєш квіти, то більшість з них гине. А ось кактуси і сукуленти, вони добре переносять відсутність вологи, тому що вони накопичують собі вологу і потім вони цю вологу використовують. Виставка триватиме до 17 години 8 березня. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.